До мене неодноразово надходила інформація, що даний громадянин може зберігати в своєму домоволодінні наркотичні засоби та боєприпаси, які він приносить з полігону. На основі даної інформації працівниками Житомирського райвідділу було проведено обшук у домоволодінні даного громадянина. У занедбаному приміщенні посеред непотребу зберігалися артилерійські снаряди. А у будинку 41-річного чоловіка поліцейські знайшли порошкоподібну речовину, схожу на порох, що зберігалась у паперових згортках, та висушені рослини конопель. За словами господаря, снаряди він знайшов та приніс з військового полігону, що знаходиться неподалік села. Там же зірвав і конопель, які висушив для подальшого особистого споживання. Характеризується в селі негативно, оскільки зловживає спиртними напоями, веде моральний спосіб життя, займається збором взривонебезпечних предметів, снарядів і так далі. І крім того, до сільської ради поступила інформація, що даний громадянин вирощує та зберігає наркотичні засоби. Що ви в себе зберігали за місцем проживання? Ну, снаряди оті от. Там, я ж не знаю, скільки там їх штук. Штук 50, мабуть, може. 50 снарядів, так? Да? Ну, десь так, може, може, менше. А пороху скільки? Ні. Пороха, це, вон, знайшли люди там ту сосиску з пороха, да і все. А про наркотичні речовини, де ви взяли? Знаєш, на полігоні росло, я сорвав собі. Так. Під час обшуку вилучили 33 снаряди, порох – близько 150 грам. Фахівці вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції вилучили знайдені снаряди, серед яких частина вибухонебезпечних, і у подальшому вони усі будуть знешкоджені. Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини події. Законодавством носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу караються позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.